вам нічого. Відкройте. Ніхто вам не відкриє. Більше 60 підприємців речового ринку, за підрахунками журналістів Суспільного, перекрили дорогу на вулиці Жуковського з 9:30 ранку. Через це зупинився рух трамваїв. Протестувальники вимагали від місцевої влади, аби їм дали можливість працювати у локдаун. Співробітники ринку нарікають, що вони завезли багато нового товару і тепер не можуть його продати. Ми розтіряємо так взагалі клієнтів, у нас люди взагалі... Ми так втратимо взагалі клієнтів. У нас люди взагалі підуть і ніколи не прийдуть сюди. Міський голова порушує закон. Ми ще не в червоній зоні. Це він перестраховується. І вибачте, нехай підприємцям виплатять кошти по 8 тисяч, а потім ми підемо додому сидіти. І знову ж таки, наскільки? Тому ми вирішили перекрити дорогу. Сьогодні ми приїхали, але закриті двері. Але попередження в плані того, що ринок не буде працювати, тобто нам розказали, що 5-го числа ми повинні не працювати, але по закону України є стаття 64, яка не повинна нам заперечувати працювати. Тому ми розмовляємо, чому всі ринки із 24 ринків Запоріжжя, тільки ринок Анголінко закриті. Згодом до підприємців приїхав керуючий справами виконавчого комітету Запорізької міської ради Роман Омельянович. Він запропонував їм зібрати ініціативну групу, яка б взяла участь у наступному засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міста Запоріжжя. Ви задали слушне питання, чому у нас помаранчева зона є додаткові обмеження. Повноваження на місцях надано право вводити додаткові обмеження у випадку необхідності. По всім показникам, які дають медицина, які дають епідеміологи, Запоріжжю вкрай необхідні додаткові заходи, оскільки ситуація вкрай серйозна. Три п'ятьох представників, як ти ви вирішили? Три-п'ять. Є пропозиція, що якщо є такі питання, запросимо вас на комісію. Та не вірю, ми вам не віримо, поки не відкроєте, ми не уйдемо. Ви послухайте, ваша ініціативна група. Комісія – це бюрократична процедура. Комісія – це бюрократична процедура. Я вважаю, що це не є доцільна пропозиція на даний час, адже це затягнеться на пару місяців, а люди хочуть кожного дня обідати, снідати. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.